Добрий день, шановні учасники змагань! Сьогодні ми проводимо третій етап першості Ясінянської гірськолижної школи з гірськолижного спорту. Всі ви пройшли вже два етапи, змагались, завойовували місця. Тепер ми проводимо як фінальний етап. Сьогодні ми змагаємось у дисципліні спеціального слалому, де будуть проводитись дві спроби. Перша спроба проводиться зверху донизу. Після того, після першої спроби, всі учасники підходять і вас пригостять чаєм, гарячим чаєм і свіжими булочками. Після того проводиться коректировка траси. Всі піднімаєтесь наверх. Наверх всі піднімаєтесь лижами і в першій спробі, і в другій спробі. Попри трасу і по трасі. Всі на лижах, пішки, ніхто не піднімається. І проводиться друга спроба. Після другої спроби всі учасники будуть накормлені гарячим, пахучим, свіжим, нашим, чорнотисянським, закарпатським богрочем. Кому божка платить у ресторані? І після обіду буде проведено нагородження по результатам проведених змагань. Сьогодні на ці змагання прийшли наші шановні гості, які хочуть привітати вас, відкрити змагання, нагородити цінними подарунками, призами, побажати вам удачних стартів, благоприятного фінішу і завоювання золотих, срібних, бронзових нагород з врученням призів і грамот. Слово для привітання надається голові селищної ради Чорної Тиси Полічок Івану Дмитровичу. Доброго дня всім! Дорогі наші діточки, спортсмени, шановні інструктора, директора, як казати, тренера, всі! Від імені виконкому Чорнотисянської сільської ради, особисто від мене, я вас усіх хочу привітати з таким прекрасним святом, побажати вам успіхів, бо це нелегка робота, кажуть, ваша, але займатися треба з нею. Займатися треба і серйозно займатися. Ви молоді, енергічні, значить, прошу вас продовжувати так, щоб ви завоювали, кажуть, і там десь на Олімпіадах, золоті медалі, там, і далі так. А тренерам, директорам хочу подякувати за вашу роботу. Нелегко теж, бо займатися треба з діточками так. Особливо, Йосип, тобі за твою роботу, що ти тут візьмив тренер, займився з цим таким прекрасним, кажуть, нашим горбичком. Побажати тобі і всій вашій команді здоров'я, злагоди, Божої благодаті. І хочу вам сказати, що, значить, у Буковелі відкривають біатлон. Значить, вже виграли гроші, дала держава, гроші дала на інструкторів. На інструкторів дала гроші. А поле будуть давати безкоштовно. Значить, я думаю, що може, як Бог поможе, що може будемо і в Тисісі займати. Так що надіємося на Бога. Ми вчора були в Ужгороді,
значить, і сказали, що може влізти на нашу техніку. Так, погода така прекрасна. І на оцих прекрасних діточок. Так. І ще раз вас святом Божої благодаті. Дай вам допоможе Бог кожному бути, кажуть, нагородженим. Все. І там від Чорної Тиси є подаруночки. Там кажуть, що там сок, це конфети, там, в общем, там будуть є, скажуть. Солодкий набор. І ще раз вас святом всім. Подякую вам всім, всього найкраще. Слово для привітання і побажання вам успішних старців надається батюці Віталію. Слава Ісусу Христу, шановні вчителі, тренери, шановні спортсмени. Сьогодні в нашому селі велике свято, тому що проводиться етап вашого Яснянського округу, де виявляться сильніші у цьому віді спорту. У вас є достойні приклади. Цього року ми мали учасників Олімпіади і Паралімпіади. Ми маємо прекрасного вашого тренера Василя Васильовича, який є, був членом збірної України по цьому виду спорту. Ваші тренери, які дбають за вас, які виховують вас. Що вам побажати, шановні друзі? Я бачу, що ви всі рветеся на трасу. Насамперед, успіхів. Пам'ятайте про те, що головне не перемога, а участь. Це малий етап, але він великий у вашому житті. З малих етапів починаються великі здобутки. Саме головне, ніколи не розслабляйтеся. Бажаю вам успіхів, натхнення, тренерам вдячних учнів. А саме головне, щоб Господь допомагав вам у всіх ваших добрих початках. Зараз помолимося перед початком старту вашого. Отче наше, же єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі на землі, хліб наш насущний даш нам днесь. І остави нам долги наші, як уже ми остальним должником нашим. І не веди нас в іскушення, но ізбави нас от лукавого. Богородице, діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жінах, і благословенна плод чрева твого, Господь, родивай Ісусу душ наших. Помилуй нас, Боже, повелиться милості, і молимося, услушай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ми ще молимося Господу Богу нашому, о Єжу слушати глас молення нас грішних, і помилуй треботу їх, всіх учасників змагань, їхніх наставників, і покрити їх отсякі скорби, біди, гніва і нужди, і отсякі болізні душевної тілесної, дарувати їм здоров'я, здоводець, мерцемці, скоро услушай, милостино помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимося, і вже сохранитися селу нашому, і всякому граду, і страні, від голода, губительства, труса, потопа, огня, меча, нашести на племеннику междоусобної брані, і вже милости вловити любити Богом і чоловіків Богу нашому, отратити всякі гнів на недвижими, і збавити належавшої праведності прощення, помилувати неї. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, яко милости і чоловіку лісбої, тобі славу салаємо, цю і сину, і тому духу, нині присмі у віки віков. Амінь. Благословення Господнє на вас, то благодаті чоловіку людям, всегда нині присно і у віки віков. Амінь. Шановні тренери, велике вам спасибі за вашу любов до наших дітей. Наші діти мають можливість займатися улюбленим видом спорту. Вам треба нерви для того, щоб їх виховувати. А вам, шановні діточки, треба цінувати цих людей, які часто не досипають, нервуються, переживають за вас, але саме головне, вкладають частичку у своїй душі у ваше виховання. Вам успіхів, натхнення і всього-всього найкращого. Свято вас! Зараз, починаючи наші змагання, надається право кращим спортсменам школи, членам збірної команди України «Апатин Надії» та члену збірної команди України «Айб Віталію» для підняття прапору. Всім учасникам рівняння на прапор.
Bye.
сіяє в моїх очах, я люблю тебе до нестям. Злива весняна тепла злива, стикає сльозами по моєму слі. Мої думки вже не приливом, і важко на душі мені. Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі мої. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду, і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Люблю, любити я буду, і ніколи я її не забуду. І ти знаєш, навіть не жалію, життя моє – це нове життя, в якому я лиш про тебе мрію, в якому ти, в якому я. Свої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі свої. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду, і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Я дитя твоє, ти люби мене, як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе до нестям. Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе до нестям. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду, і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Я буду, і ніколи я її не забуду. У моїх очах я люблю тебе до нестям. Злива весняна, тепла злива, стикає сльозами по моєму слі. Мої думки вже не приливом, і важко на душі мені. Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі мої. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду, і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду, і ніколи я її не забуду. Oh!
тобі не треба. Поки зорить шумацький шлях, я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Поки кохаєм донестями, ще не скоро наш кінець, лиш може своїми серцями розпалим тисячі сердець. Ще наша свічка не згоріла, ще наша молодість при нас, а те живе то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі. Щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давняя година, і оживе добра слава, слава України. Доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Україна, Україна, вірне серце. Працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод. Рівноправство для жінок
В суспільному житті вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімати, щоб не голодували. Щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу. Ми поставимо кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема, де жить. Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овощі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і конфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік? Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу, і що ми дістали? Грошей народу не було і немає, він з голоду тихо здихає. Запружені боротьбі змагались наші юні горнолижі, які достойно зайняли свої призові місця, зайняли свої медалі, грамоти. І ви показали саму найстарішу боротьбу, яка ведеться між спортсменами. У тому дуже раді за вас. Ви серйозно відноситеся. Це вже ваша робота. Серйозно відноситеся до своєї роботи. І що в майбутньому з вас буде такий самий то успіх, як у Івана Івановича, нашого олімпійця. Ще 10 років тому він так само стояв, як ви зараз стоїте. Так само участвував у цих змаганнях, які проводилися у таких самих групах, як ви. А зараз, бачите, всі ви бачили, як він, з якою наснагою, з якою напругою, з яким характером, таким бійцівським, змагався на Олімпійських іграх у Кореї. Захищав не тільки честь нашої країни, а захищав і честь нашого рідного осередку, нашої спортивної школи. Честь і хвала таким людям, які виросли в нашій школі. Давайте вам проділуємо. Сильно, сильно, сильно. Зараз він буде проводити нагородження тих спортсменів, які будуть визиватися на п'єдестал. Ще раз нагороджую. Сьогодні в напруженій боротьбі перше місце серед дівчаток 7-8 року народження зайняла Мош Анастасія. На другому місці Попадись Дарина. І на третьому місці Цивінська Юлія. Цивінської групи, серед хлопчиків цивінської групи, на першому місці Бровчук Роман. Абрамчук Михайло. На третьому місці Бравчук Володимир.
добре? Зараз я дам тобі. Року народження. На першому місці Васильчук Марія. На другому Андрухович Анастасія. І третє місце зайняла Айт Антоніна. Першому місці Айбі Осип. Друге місце зайняв Шип'юк Петро. І на третьому місці Бровчук Сергій. Серед дівчаток в старшій віковій групі на першому місці Апатин Надія. На другому місці Кудирна Оля. Третій місці зайняла Апатин Надія. Так як словачка. Так, де все перейде? І у старшій віковій групі в напруженій боротьбі. На першому місці Маскалюк Михайло і Спасюк Василь. А був з абсолютно однаковим часом. Прошу не перестав на перше місце. Спасю, вставай на перше місце. Лужман Іван, третє місце. Валентин, ми перепишемо, там записано Василь, підійдеш, ми перепишемо, Валентин. Сьогодні вас нагородили медалями, грамотами, подарунками, але за цією роботою, за вашими медалями і за вашими подарунками, грамотами, стоїть крутка робота тренерів-викладачів Яснянської гірськолижної школи. Тому ми сьогодні з нагоди такого свята не впустили моменту нагородити і кращих тренерів школи за те, що вони з вами стільки часу проводять, весь час складають душу і сили у вас, щоб ви росли здоровими, щасливими і хорошими спортсменами. Тому сьогодні нагороджуються і кращі тренери, і люди, які приклали зусиль до того, щоб ви зростали і займалися таким важливим спортом, як гірськими. Нагороджуємо грамотою директора Лисянської школи Маївчук Романа Миколайовича, який всіма силами спочатку дому, то тут у вас були прекрасні умови. Весь час з вами подорожує і знімаю вас
викладає ваше фото, ваше відео. Криниця Олександр Васильович, нагороджуємо його рамкою. Було 500, тому що потім всіх сфотографіруємо. Я дуже гарно вам... всіх потім тренерів сфотографіруємо. Я дуже гарно вам, діточки, всі гарно дякую, що ви підтримуєте нас, що ви показуєте результати, що ми завжди у районі, в області, у всій Україні самі перші. І ви є самі кращі в Україні. Я хочу вам дуже гарно подякувати, що ви приходите на змагання, підтримуєте і показуєте, що Україна, і звідки ми є із цього регіону, з Ясіняга, з Чорної Тиці, з Лазійщини, ми є самі перші. Я дуже гарно вам дякую. Я дякую вам. У цій школі також працює вчитель фізкультури Некоряк Михайло Васильович. І за вагомий особистий внесок в реалізацію фізичної культури спорту нагороджуємо Михайла Васильовича. Теж у них багато мірські лист. Було. Сьогодні вас дуже смачно годували, напоїли крапанів гарячим чаєм. І тому ми нагороджуємо Ар'яну Світлану Степанівну. Зараз ми дійшли до нагородження наших кращих тренерів-викладачів, які нагороджуються грамотами, і цінними подарунками. Нагороджуються за вагомий особистий внесок у реалізацію розвитку фізичної культури і спорту сім'ї Чорна Тиса. Нагороджується Кравчук Роман Петрович. Вітор Микола Григорович. Медальки? Побачок Марія Васильівна. Тут іменячик Йосип Антонович! Володимир Микола Миколаєвич! Володимир Микола Яковлєвич! Дмитрий Василь Васильович! Комасюк Іван Іванович! А то з цінними призами від спонсорів Криниці Олександра Васильовича нагородиться також цінними подарками.
Поповіш Марії Іванівна! У то, щоб провести і нагодувати наших дітей. М'ячі Марія Васильівна! І можемо, і можемо відірвати від фотографування. Прошу згуртуватися для одної наші тренера. Поїдьмуть до столу. Кожен забере для вас солодкі призи і нагородить вас окремо.